зараз через активні бойові дії на території області купатись дуже небезпечно. Тому що вибухонебезпечні предмети можуть бути як на березі, так і в воді. А ви знаєте, що на території Донеччини зараз, в цьому році не визначено місць офіційно обладнаних, облаштованих для купання. Протокольним рішенням засідання комісії з питань ТЕБ та НС Слов'янської міської військової адміністрації було прийнято рішення щодо заборони купання на водних об'єктах, тобто наші пляжі будуть закриті протягом всього купального сезону. Незважаючи на це, люди продовжують купатися на водних об'єктах. У нас також був випадок, коли сім'я виїхала на водний об'єкт, щоб відпочити, та підірвалася на вибухонебезпечному предметі. Тому ми разом з представниками Національної поліції проводимо роз'яснювальну роботу щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах. Thank you.